Богдан Михайлюк привів до садка двох синів – Валентина та Богдана. Чоловік вчителює у сусідньому селі. Каже, готовий за 5 кілометрів возити своїх дітей щодня, аби лише хлопці отримали хорошу підготовку до школи. Діти йдуть перший клас, вже дружні, навчені читати, писати, гратися в колективі, вчитися. Читати і писати буду. Хлопці не можуть дочекатися, коли тато дасть інтерв'ю і піде з ними на ігровий майданчик. Тут малеча відривається на повну. У родині Ольги Семещук до садочка ходить лише син Дмитро. У мене син пішов, він толком навіть говорити не вмів, а прийшов на канікули. Він слухать не переслухать, дуже порозумнішав, поспорить, ну вже можна. Сказати так, зі своїми однолітками він набагато розумніше виглядає, ніж дітки, які сидять вдома. Жінка радіє, у садочку син доглянутий, нагодований, тому черга за донькою Варварою. Наступного року вона теж переступить поріг садочка. До нас потягнулися діти з навколишніх сіл. Сільська рада у нас включає Горинград перший, Горинград другий, Котів, Рисянка, село Шубків. До нас дуже приїжджає багато діток із військової частини. До нас потягнулись діти з іншого навіть району. Подому руки візьмо в долоньки ще 24 діткам, хлопчикам і дівчаткам, які будуть відвідувати дошкільний навчальний заклад. Саме ці 24 дитини й утворять нову групу – шосту. Вона з'явилася у садочку вперше за останні чверть століття. На сьогоднішній день охоплюємо 65%, тобто 35% ще очікують на те, щоб піти в дитячий навчальний заклад. Чиновники з вихованцями дитсадка перерізають стрічку і оглядають нову групу. Тут і зручні ліжечка, і у кожного окрема шафа для одягу. Керівники області кажуть, Рівненський район може слугувати прикладом у вирішенні проблем дошкільної освіти. Рівненський район є прикладом того, що відкрито 5 нових груп. Так? Кустин, Шубків, незабаром буде відкриття дитячого садочку в Великому Житині. Це всі групи або садочки, які десятками років їх не могли відкрити, тому що були, можливо, якісь проблеми. Зараз пріоритетно стоїть питання тому забезпечити усіх бажаючих можливості віддати дитину в дитячий садок. А ще у планах чиновників відремонтувати у садку дах та облаштувати залу для занять гімнастикою. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».